До приміщення із цікавістю заходить малеча. Вони опановуватимуть техніку миловаріння. Ініціювали майстер-клас представники благодійного фонду «Карітас Донецьк», який вже кілька років базується у Дніпрі. Наразі заняття для наших діток проходять два рази на тиждень, а батьки збираються раз на місяць за бажанням. Для дітей ми часто запрошуємо наших любих донорів, наших спеціалістів з суміжних структур, і ми проводимо роботу щодо спецстабілізації їхнього стану. Це заняття з психологом, це заняття з арт-терапевтами. Наталія Волошина сама є переселенкою з Горлівки. Саме у цьому фонді працює вже третій рік. Каже, що підтримка внутрішньо переміщених осіб є одним із пріоритетних напрямків роботи організації. Звичайно, ми відкриті до будь-яких верст населення. Це люди ВПО, люди ВПО особисто з Донеччини, як наразі. Але ми нікого не перевіряємо, кожен з них, кожна людина може отримати допомогу. Дуже багато дніпрян. На столі предмети, які знадобляться під час майстерки. Силіконові формочки із різними візерунками, яскраві безпечні барвники, ароматичні суміші і, звичайно, мильна основа. Учасники дійства уважно слухають спеціалістів, аби не зробити помилку під час кожного з етапів виготовлення мила. Дотримуються усіх порад, іноді просять допомоги дорослих. Усі діти зосереджені та серйозні, адже всі поставилися до роботи із відповідальністю. Кожен хоче навчитися робити такі авторські вироби. 9-річний Влад періодично фотографує проміжний результат. Хоче, аби світлини залишились на згадку. Хлопець каже, до Дніпра із родиною переїхав, відколи почалося повномасштабне вторгнення. Я переселенець з Дружківки. Я мило вже роблю не вперше, а вдруге. Мені найбільше подобається його самостійно залувати. Я думаю, що вийде дуже гарно, і я подарую мамі. Цей процес точно можна назвати творчим. Фантазія працює у дітлахів наповну, і своїми враженнями діляться з радістю. Було весело і класно. Я подарю хлопчику своєму, який мені подобається. Ще декілька хвилин і готовий виріб вже у руках. Його огортають плівкою та фіксують жовтенькою стрічкою. На вигляд – справжній гідний презент. Я ходжу вже два роки в Карітас, я вже встигла з багатьма познайомитися. У мене є тут багато друзів, як хлопчики, так і дівчата. Тому всі у гарному настрої, все пройшло чудово. Під час створення такого мила діти паралельно ще й відгадували загадки та брали участь у вікторині. Мені сподобався момент, коли ми очікували, бо ми спілкувалися, розважалися і тримали таку інтригу. Я вирішила, що подарую його собі коханні. Зазвичай після плідної роботи вручають малечі і якісь приємності. Наприклад, сертифікати на позашкільні заняття та смаколики. А? Так, о, давай, малесенька, давай. Тим часом пані Ганна вже чекає на доньку Марічку. Вони переселенці із Красногорівки. Колись перебралися до Бахмуту, але, на жаль, ненадовго. Вже думали жити там, але не сталося, як гадалося, і нам прийшлося в 22-му році приїхати сюди. Ось, так що житла ніде не залишилось. Нічого не залишилось. В чому були, в тому їхали, будемо так казати. Сюди ми вперше завітали, але це дуже класно, дуже багато емоцій дітям дає. Як кажуть фахівці Карітасу, останнім часом спостерігають черговий наплив переселенців. У зв'язку із безпековою складовою побільшало ВПО із Покровського району, тому запрошують малечу сюди, аби розвантажитись. Ми можемо дивитися мультики, ми можемо виконувати якісь вправи щодо спорту, да, співати, танцювати. Ні для кого не секрет, що війна більше всього б'є по дітям. І ми вважаємо, що ми робимо значний вклад у майбутнє. Ми займаємося безпосередньо психічним здоров'ям молодшого верства населення. Тому завжди відкриті до спілкування, відкриті до праці, до співпраці. Приходьте до нас. Усі заходи представники фонду заздалегідь анонсують на сторінках у соцмережах.